Олександр, так, дякую, будь ласка, на якій висоті робити перелів між двома колодязями в Септику, наскільки нижче вхідної труби. Гарне питання, Деніс. Але а чого ви вирішили, що треба робити нижче? Давайте так. Чому я веду цей канал, хлопці та дівчата? Тому що, коли ви розумієте принципи. Коли ви розумієте, як працює система, ви самі будете знати відповіді на ось такі питання. Дивіться. Е, в нас є септик. Два колодця. Два колодязя. Один колодязь і другий колодязь. Перший в нас герметичний, тобто бетонується дно, але я його бетоную трошки отак, під конусом. Для того, щоб коли приїде Іла смок... цей асінізатор, а я в рекламі бачив, його називають іла смоктувач, тобто ІЛ смокче, тобто, щоб він гарно забирав з дна, то от робиться в центр таке углиблення, де Іл в першу чергу буде збирати де іл от в першу чергу ось, ось тут буде збиратися. І тому йому потім легше буде його просто забрати і все. Це не важко сформувати з бетону, але потім краще все працює. А от другий колодець, у нас тут щебіночна засипка, як правило, фракція 40-70, Можна там зверху чуть мельче, але 40-70 для того, щоб ми могли зі шлангу під напором його трошки помити. Ось, і чим важче камінь. Тим ну, складніше асінізатору всмахтати це просто-напросто. Так. А то там насос потім розбивається. І ось ми з вами заходимо сюди, перший колодязь В першому колодязі треба, щоб троє суток ця вода бродила. Тобто, це все, що туди попадає. І коли воно проходить етап брожіння. Не можна його взболтувати. Це погано. Тому, для того, щоб у вас не було такого, що ви ось сюди під напором щось скидаєте, і воно там все бурлить, То ставлять ось сюди тройничок. І так, е поставили тройничок. Тобто. Те, що в нього попадає, наприклад, ви зливаєте ванну, вода під напором пішла, б'ється об цю стінку, і уже спокійніше попадає ось сюди, вниз. А рівень тут стоїть ось так. Ви задаєте рівень. Тобто рівень в трубі стоїть тут, і таким чином те, що сюди падає, воно те, що ось тут зверху. Крупна фракція, як її звуть, да? там жирові відкладення всякі, там Ось такий воно плаває, ось тут, воно тут плаває, але ви його не змішуєте. розумієте? І ось виходить, що для того, щоб підтримувати оцей рівень, ви і робите трубу, вихід ось тут. Тобто ви повинні розуміти, що для того, щоб підтримувати ось оцей, наприклад, рівень, то ваша труба. Повинна бути ось на цьому рівні. І для того, щоб оці жирові відкладення і все, що там є, туди не попадало, тут також ставиться тройник. Бачите, так? Ось. Тому ось труба вход 1, вихід 2, вони навіть можуть бути на одному рівні. Просто, якщо ви зробите їх на одному рівні, то. От на цьому, наприклад, так? все одно воно буде працювати. Ну, все одно буде. Просто-напросто. Тому не обов'язково його саджати нижче. Але звикли до того, що садять десь ну, на 10 см, трошки нижче. Це зв'язано з тим, що якщо другий колодріс. Перестане ну, дуже швидко забирати воду, і рівень і рівень почнеться підійматися, то щоб у вас отут ставляться датчики, ну, є такі датчики котрі фіксують уровень жидкості для того, щоб ви бачили, коли треба визивати так ось Пардон. Да, можна тут поставити, можна в цьому колодязі поставити. Ось. Тобто, оце вже аварійна ситуація, тут, тут якраз не обов'язково тут, тут не повинно бути води, то виходить так, що е є оцей запас по коливанню. Тобто, коли ви дуже багато води скидаєте, да, і вона не встигає ось сюди от вся піти, тобто залишають оці 10 сантиметрів для, ну, як це зветься, як баластовий простір. Да? Тобто, коли різко вода пішла, їй же треба ось сюди, потім ось сюди витиснути, потрібен час. І от, щоб не вийшло так, що бага... ну, великий потік пішов і цю трубу заклініло, і вона там десь палилося, тому що ванна на другому поверсі а почне виливатися десь там з мивальника чи унітаза на першому поверсі, або з душової кабіни на першому поверсі. то от, Щоб був оцей от баластовий такий простір. То от він десь зазвичай біля 100 мм присутній. все. Тобто цього досить, щоб скинути, наприклад, 200 літрів ванну за один мах. Тобто, досить. Воно щоб цю трубу не, не наповнювало. Але все ж таки, з точки зору того, щоб воно не перемішувалось, не колихалося, то воно може бути і в один рівень. Ну, Якщо у вас, наприклад, харшодернуючі грунти, там, ви впевнені, тому, що у вас не буде переливу, чи ви робите другий, третій навіть колодязь Хоча експеримент показав, що ефективність оцих двох і оцих трьох вона однакова. Тому що процеси, котрі проходять ось тут, вони точно такі ж, як і тут. Тому і нема ніякої різниці, по суті. Тому так би, звичайний септик це два колодязя, і цього зазвичай досить. Ну Для будинка, я маю на увазі. Так, і тут ми теж проходимо з вами трубою, з ухилом заходимо сюди в дренажний і теж ставимо з вами тройнічок. Тому що іноді загілюється дно, і рівень води потроху-потроху може підійматися і ось так піднятися. Але для того, щоб повітря спокійно могло заходити, ось сюди заходить повітря, по трубі йде сюди, ось тут воно виходить. Ось тут воно знову заходить і знову пішло по цій труби. трубі. Тобто, шлях от зеленим я показав шлях, як повітря йде, це для того, щоб бактеріям був кисень, щоб там все гарно бордило і проходили всі необхідні процеси. Тому і ставиться. Тринік. Тринік. Тобто нижня частина працює з водою, верхня частина працює як елемент вентиляції. Зрозуміло, так?